Замість сучасних гойдалок – купа металобрухту. Розтрощені зелені інсталяції, зламані урни та лавки. Тепер так виглядає сквер біля третьої школи. Відео, на якому група дітей катається на зламаній каруселі, за декілька годин облетіло всі місцеві пабліки. Обурені людей не було меж. У кожного є така стадія гніву, коли немає слів. У мене сьогодні саме такий стан. Лише одне запитання – навіщо? Люди, а саме підлітки, ви що, звірі? Де вас виховували? Ті, хто це зробив, м'яко кажучи, не люди. Як зазначають мешканці багатоповерхівки, яка розташована напроти зони відпочинку, не лише школярі, а й молодь проводить своє дозвілля у сквері. Найчастіше такі посаденьки розпочинаються пізно ввечері. Майданчик став місцем нічних тусовок для місцевих молодіжних компаній. Але чому молодики катаються на дитячих гойдалках, це питання залишається без відповіді. Почти каждый вечер, ночь приходят какие-то парни, отдыхают. Иногда могут покричать, да. Вечером это самое, там эти мотоциклисты, слушай, там невыносимо гудят, свистят, ой, вообще. З самого ранку у сквері працюють представники комунальних організацій громади та поліцейські. Раніше у цій зоні відпочинку вже траплялися подібні акти вандалізму. Але цього разу вандали залишили свій слід на всіх паркових елементах. Місцеві ж стверджують, що підлітки на відео цього зробити не могли. Але шкода, що замість того, аби повідомити старшим чи зателефонувати до поліції, вони продовжили бавитися з поламаними деталями. Петро Мельник, директор комунальної організації «Благоустрій», каже, що вони вже почали підраховувати збитки. Але ясно одне – сума чимала. Тому, ймовірно, дане правопорушення будуть інкримінувати не як адміністративне, а як кримінальне. До Подільського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що на дитячому майданчику по вулиці Армійській біля школи номер 3 пошкодили елементи майданчику. На даний час проводиться опитування, огляд місця події, а також буде вирішуватися питання щодо внесення єдиного реєстру досудового розслідування даного факту. Потрачено на цю площадку не одна тисяча з міського бюджету, потрачені старання і праця тих людей, які хотіли зробити більш комфортним наше місто. На жаль, ми на сьогоднішній день наблюдаємо картину, коли наші мешканці, не хтось приїжджий, а виключно наші мешканці продовжують, на жаль, це вже не перший раз, ну, будемо так говорити, випадки вандалізму, по-другому не скажеш, на території нашого міста. На сьогоднішній день ми бачили вже і по інтернету, вже показували вчора вечором, так далі. На сьогоднішній день маємо таку картину. Одна площадка поломана повністю. Значить, карусель вже непридатна до подальшої експлуатації, тільки потребує капітального ремонту. Вирвано три скамейки, значить, повністю зруйновано колесо, качель, розломані всі повністю елементи, які теж не підлягають зараз поточному ремонту, а тільки капітальному ремонту. Тобто, хочу сказати, що на сьогоднішній день, на жаль, те, що робиться для людей, чомусь не ціниться. Хотілося би, щоб мешканці міста, хто бачив, хто щось знає про ці випадки, да і виключно в тому плані можна сказати, що якщо ви бачите, що десь хтось займається фактами вандалізму, треба припиняти це. На жаль, то, що робиться для людей, воно повинно зберігатися, а не руйнуватися таким варварським способом, який маємо на даний момент на цій іменно площадці. Я думаю, що жителі, в першу чергу військового містечка, не з радістю сприймуть цю новину і не будуть говорити слова якоїсь подяки тим, хто це зробив. Наразі слідчі та комунальники збирають будь-яку інформацію щодо акту вандалізму. Якщо ви бачили, чули або ж просто знаєте, хто це зробив, то зателефонуйте до комунальної організації «Благоустрій» за номером телефону 225-32 або ж до редакції телеканалу «КЕТ» за номером телефону 095-925-88-10 або телефонуйте до поліції. Конфіденційність та винагорода гарантовані.